Темна доба. Через відключення світла українцям доводиться пристосовуватись до нових реалій, вчитися готувати їжу та обігрівати кімнату без електроенергії. А ще засвоїти нову економіку, як дешевше і швидше закип'ятити воду. Про те, як нагодувати дітей та не замерзнути у власній оселі, коли немає світла, у нашому наступному сюжеті. Без світла по кілька годин на день залишається кожна українська родина. І що робити, якщо електрики не стало зранку або ввечері? Як підігріти їжу, як нагодувати немовлят та дітей? Та навіть як зробити звичайного чаю, якщо у вас немає газової плити або газової комфорки, або навіть туристичного газового балона, на якому можна готувати їжу. Ми знайшли вихід із цієї ситуації. Шеф-кухар Олег Бондар 2 тижні тому вперше опинився в ситуації, коли неможливо термічно обробити їжу для малої дитини. Тож вигадав кілька калорійних і надзвичайно смачних страв, що сподобаються і малечі, і дорослим. Одна з них – роли з сиром, огірком, бананом та гранулою. Так, калорійність дуже велика всього, тому що використовується сир, використовуються банани, вони дуже калорійні по своєму цьому складу, і тут буде десь в 100 грамах продукту, десь буде 250-350 калорій. Страва просто і швидко готується. Для цього треба порізати огірки слайсами та просушити на серветці. Змішати домашній сир з гранулою, викласти суміш на огірки, нарізати банан, завернути та порізати рол. Гранулу ми можемо замінити абсолютно любими горіхами або сухофруктами, які у нас є вдома. От ми можемо використати замість гранули, замінити її вишнею мороженою, ми можемо замінити її абрикосою, курагою, все, що можна знайти під рукою. Ще одна страва для ситного сніданку чи вечері – суп. На одну порцію вам знадобиться 60 грамів печива, 150 грамів вершків та 200 грамів йогурту. Все це змішується у тарілці і суп готовий. Аби його підсолодити, можна використати цукрову пудру. Прикрашати страву пан Олег рекомендує бананом та іншими ягодами. Так як у нас немає світла і немає на чому перебити печиво, ми його будемо просто натирати на тертку. Для того, щоб суп був правильної консистенції, не жидкий, як просто вода, то печиво у нас буде виступати як, ну, як в обичному супі картошка. Немовлятам їжу, що не пройшла термічну обробку, вживати не можна. А щоб приготувати суміш, потрібна тепла вода. Командир загону першої допомоги Національного комітету Червоного Хреста України Тарас Логінов каже, що у такому випадку готувати краще на газу. Проте туристичні балони у довгостроковій перспективі обійдуться сім'ї дорожче. Ну, по-перше, це досить дорого. Тому що балон стоїть 400 грам десь за 200 гривень вже. І цей пальник, ну, такий досить дорогий, там і 2000, може, і 3000 стоїти. І зараз я думаю, що, щоб взяти звичайну двохкомфорочну газову плиту і балон, і готувати от на цій пліті. Ще один спосіб підігріти невелику кількість води – це такий собі нехитрий український винахід. Для цього нам потрібні 4 чашки або склянки однієї висоти, зверху на яких ми ставимо решітку з печі, а знизу на тарілочку збираємо кілька свічок-таблеток, або, як їх ще називають, чайні свічки. Зверху ми вже набираємо кастрюлю або посудину з водою, і чим тонше буде дно у цієї кастрюлі, тим швидше вода закипить. Закип'ятити воду можна і за допомогою спиртового пальника. Одна таблетка сухого спирту, закладена всередину, може швидко нагріти залізну чашку води. Крім того, дверцята пальника регулюються під розмір посудини. Проте самим чаєм не зігрієшся. Якщо у вас в квартирі чи будинку холодно, Тарас Логінов радить усією сім'єю перебратись до однієї кімнати і утеплити її вікна поліетиленом. Якщо нема вже ніякого тепла, ну, якщо є газ, можна нагрівати ці кирпичі і заносити в кімнату, щоб вони підігрівали там воздух. Якщо ви посередині кімнати поставите намет чи зробите якусь халабуду з коврів, ковдр і якийсь покривал, то там буде на 3, 5, 10 градусів тепліше за рахунок тепла вашого тіла. Правильний одяг також допоможе зберегти тепло. Пан Тарас рекомендує придбати термобілизну. Ще можна носити фліс, байку та шерсть. Також не забувайте, чим більше шарів ви одягнете, тим тепліше зимуватимете. Анна Мельниченко, новини «Правда тут».